Посаджена на території Полтавської аграрної академії 30 років тому, магнолія Кобус належить до найпівнічніших і легко переносить наш клімат. Квіти розпустилися ще на початку квітня, коли була тепла температура. Проте останні дні їх на дереві нерясно. На це вплинуло різке похолодання. Через нього квітки та листя підмерзнуть, тож опадуть. Коли наступає рання весна, далі вона стає непередбачуваною, пояснює провідний синоптик області Олена Панченко. Таке буває. І навіть наприкінці квітня на цвітучі абрикоси буває сніг, як це було в 2003 році і в 1997 році. Тоді, щоправда, не середина квітня, а кінець квітня, 26-27 квітня. Випав сніг, і його висота в Полтаві була до 10 сантиметрів. Він лежав на квітучих абрикосах. Професор Микола Опара згадує за свій вік чимало природних катаклізмів. Також той рік, коли абрикоси вже плодили і враз вкрилися льодяною оболонкою через короткочасне похолодання. Під вечір там десь виглянуло таке сонечко, як зараз, але тепле, все це розтало. І я вам скажу, тоді був непоганий врожай абрикос. Непоганий. Але сьогодні чим справа, що бачите тривале похолодання. Микола Миколаєвич зазначає, Полтавщина перебуває у дуже вигідній кліматичній зоні. Попри те, що на ґрунті температури значно нижча, ніж у повітрі, аномалій із озиминою не слід чекати. В нормальному стані і особливо там, де в наших східних районах випав і утворився сніговий покрив, то ця температура абсолютно на зимину ніяк не вплине. Де нема снігу, то там трошки складніше, але якихось таких з озиминою аномальних явищ не повинно бути. Не повинен був привести до холоду, але захопив із собою холодне арктичне повітря південний циклон, що нині панує в 5 областях України, зокрема й Полтавщини. 21 числа в день ми очікуємо вихід чергового південного циклону. Завжди вони ходять, так сказати, парами. І він також принесе нам, особливо в південній половині області, досить складні погодні умови. Відмічатимуться знов такі опади у вигляді дощу, мокрого снігу, снігу. Думаю, що деревам дуже-дуже буде погано. Цей холод зробить свою, так сказати, грязну справу. Різке похолодання з такими низькими температурами не фіксували за всю історію метеоспостережень Полтавщини, коментує Олена Панченко. Проте полтавцям не слід втрачати надію. Температура підвищиться з 24 квітня. Відтоді запанує стабільне тепло, говорить синоптик.